Асамблеи НАТО, парламентской Асамблеи МВС, парламентской Асамблеи ОАА, национальных парламентов держав ЧИС, проведения Российской Федерации державы-агрессора. Затверджено постанову Верховної Ради номер 129/8 від 27.01.2015 року. Проект рішення розданий всім депутатам. Хто хоче виступити з даного питання? Це я. Якщо все зрозуміло, тоді дане питання ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення? Підніміть руки, будь ласка. Дякую. Значить, поступило питання про визнання ДНР і ЛНР терористичними організаціями. В самому зверненні там є пункт, де визнаються ці організації терористичними. Тому окремо не вичислюємо.